Вас фінали книжу доволі цікаві тим, що тема Ірися виходить так, що ми бачимо життя дитини, підлітка, бачимо життя вже молодої жінки, яка поїхала в іншу країну, листується своїм колишнім коханцем, потім стоп, і вже ти розумієш, що вона живе зовсім іншим життям, вона стала дуже дорослою, в неї вже є свої діти, і як вона от перейшла, це просто навіть шахат, вона був повністю як пішечок, не ходивши, відразу стає фарізеєм, все. А ти собі проробляла в голові от її життя? Поверталася вона в Україну з Німеччини, що вона робила? А ні, я цього не робила ніколи, тому що взагалі от, як такої творчої кухні, щоб щось планувати наперед, щоб з моїми героями, в мене ніколи немає, не знаю, можливо, це неправильно, але для мене це як робота, я встаю зранку о 10-й годині, і я не знаю, що я буду писати. І до 12-ї я пишу це завжди 2 години, і потім я це відкладаю і пишу далі. Потім залишаю на 2-3 місяці, потім можу ще повернутися, якщо пощастить. Тому як такої якогось сюжету, продуманого плану, що буде з цією героїнею, ніколи не було. Ну, щоб от якраз не випустила, а от що до того, навіть подумки ти не думала, як вона там буде жити? Ну, кинула її, я сама вже сказати не можу, тому що мені було 20 років, я запитала, і я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю. Ну, кинула, що ти її вдома зовсім. Аню, ти якраз повертаєш свою героїню, мені здається, в той момент, коли вона найбільше відчувала себе самою, коли вона вперше відчула, що вона може на своєму відьмастві нічого заробити, і пішла і потрапила в казку. Власне, в казку, в якій, мені здається, їй було дуже комфортно, там була улюблена музика, там був виноград, мені здається, її улюблений місяць. І от так от це склалося, і ти знову її відправляєш туди, в спогадах чи реально, це неважливо, воно не спогади, не півреальність, мені здається. Після того ти бачила, що з нею буде, куди вона далі піде. Мені здається, що завершення оптимістичне, в тому плані, що героїня себе знаходить. І відчуває щастя. Цього так в мене відверто не написано, але думаю, що кожен це розуміє за тим настроєм, який присутній наприкінці твору. І я б дійсно хотіла, щоб її доля склалася добре, і такий натяк дала лише, що це можливо. Якщо можливо вчасно схаменутися і вчасно правильний для себе шлях обрати. Я не скажу, що вона десь там схибила, вона, можливо, йшла правильно, це нормально, молода людина задовольняє свої амбіції, хоче бути відомою, багатою, шукає себе, десь помиляється, десь знову там спіткається, як кожна людина, це нормально. Але важливо, аби все-таки вона не втратила те відчуття самої себе справжньої. І ясна річ, неможливо в дорослому віці повертатися в дитинство, це вже і хвороба психічна. Але принаймні знайти гармонію в собі завдяки тим спогадам самої себе. То це дуже важливо для кожного, щоб просто почуватися гармонійно. І коли героїня моя, маючи все, вона просто так сміливо в один день раптом від усього відмовляється, від коханої людини, і від грошей, від слави, все кидає і просто повертається в своє рідне село, десь із Німеччини, там, із Польщі, вона їде в ту Султанівку, яка існує насправді, це недалеко від мого рідного селища Борова. І вона там себе почуває комфортніше, ніж вона почувала себе в інших країнах. І це подає надію, знову-таки, все закінчується надією. І тому не даємо і героїні так мої звати. І, власне, оце ім'я, воно, мені здається, говорить про те, що таке завершення буде хороше.